Шановні гості, давайте заспокоїмося. Ми будемо розпочинати наше свято. Хай Господь всіх ясно благословить нас і благословить цих дві родини, яких сьогодні свято. Хай їх Бог благословить. Будь ласка, ми зараз запрошуємо, щоб батьки, дружки і наречені зайшли до весільної зали. Будь ласка, шановні, ми вас запрошуємо. Шановні, давайте піднімемося. Наречена заходить до зали. Будь ласка, проходьте, шановні.
Шановні присутні, слава Ісусу Христу! Ми сьогодні маємо свято. Нас сьогодні запросили, щоб ми благословили цих молодих людей, щоб ми помолилися за них. І це свято цих двох молодих людей і двох родин. Вони сьогодні перед Божим лицем. Я думаю, що у них є якісь переживання, але в серці є бажання, щоб Бог послав своє благословіння, щоб Божа благодать і милість прийшла в життя двох людей, які вирішили створювати сім'ю. Шановні, і ми сьогодні радіємо, що ми маємо ось таке свято в церкві, і ми сьогодні всі перед Божим лицем, і ми розуміємо, що воно робиться все правильно. Так в Біблії написано, в Божому Слові, що той, хто йде до світла, той робить правильно все. Нам немає що ховати. Двоє людей хочуть одружитися, і це перед Богом, це перед церквою, це перед всіма рідними і близькими. І тому, шановні, наше бажання, щоб Бог благословив цих молодих людей, і щоб це служіння пройшло для Божої слави. І давайте ми помолимося і попросимо, щоб Бог благословив це служіння. Давайте звершимо молитву. Боже святий, ми молимося до Тебе. Боже святий, ми величаємо Тебе. Боже, ми поклоняємось Тобі. Тобі подяка, хвала і слава. Тобі честь і поклін, Ти достойний хвали, Ти достойний поклоніння. І ми всі сьогодні перед Тобою і просимо, щоб Ти, Господи, благословив нас. Ми віримо, що Ти є серед нас. Ми віримо, що Ти є присутній, тому що Ти, Ісус Христос, так сказав, де вас двоє чи троє в ім'я моє, там я є серед вас. І ми дякуємо Тобі за Твою, за те, що Ти живий. Ми дякуємо Тобі, що Ти є. Але просимо, щоб Ти благословив. Хай Твоя рука милуюча і благословляюча буде над нами. Тобі подяка, хвала і поклоніння. Прославився вічний Бог, Отець і Дух Святий. Амінь. Присядьте, будь ласка, шановні. Двоє молодих людей, Данік і Анжела. Вони вирішили створювати сім'ю. Шановні, вони запросили нас, щоб ми благословили їх, помолились, і щоб ми могли примножити їхню радість. Я думаю, що сьогодні в їхніх серцях радість – це бажаний день, про який вони мріяли, якого вони чекали. І сьогодні Бог дав нам всім життя, і їм, і ми сьогодні в Божому домі перед Божим лицем. І ми будемо милості просити в Господа, щоб Бог благословив їх, їхнє життя, щоб Бог їх звінчав, і вони жили для Господа і для Його слави. І, шановні, ми розуміємо, віруючі люди, які знаємо Господа, які служимо Богові, які бажаємо Божих благословінь, що отримати благословіння від Господа, це можна тоді, коли ми робимо по Його слову або виконуємо Його волю. І Біблія говорить, Боже Слово навчає віруючих людей, що одружуватися можуть люди, які полюбили одне одного. Це підстава для того, щоб люди могли одружуватись. І сьогодні я хотів би звернутися до цих молодих людей, до Даніка і до Анжели, і в них запитати. Скажіть, будь ласка, шановні, чи по любві ви одружуєтесь? Данік, чи по любві ти хочеш взяти дружину Анжелу? По любві. Анжела, чи по любві ти виходиш замуж за Даніка? Да. Вас ніхто не примушує? Ні. Добре, ми за вас раді. Дяка Богу. Хай вас Бог благословить, шановні. Хай вас Бог благословить. Тому що ми говоримо, що для нас є прикладом Боже Слово, для нас є прикладом Ісус, ми сьогодні про це будемо говорити. І Біблія каже, що і Ісус Христос полюбив церкву. І це для нас є великий приклад, і ми сьогодні про це будемо говорити. І якщо ви любите один одного, хай вас Бог благословить. Сьогодні присутні в цьому залі їхні батьки, брат Олексій, сестра Оксана, брат Віктор, сестра Наталія. Будь ласка, підніміться, шановні, хай вас побачать. Молоді, гарні люди, в них сьогодні свято. Їхні діти вирішили побратися або одружитись. Був час, шановні, це у ваших сім'ях було. Ну, вже пройшло трохи років, коли народилися у вас діти. У вас народився Данік, у вас народилась Анжела. І я думаю, що також то було свято,
Ви раді були, що народилися діти. Бог їх подарував для вас. Проходило життя, вони виростали. Вони виростали. Ви їх виховували. І розуміємо, що виховання – це такий процес складний, але благословений. І Господь для вас допоміг і вас благословив. І ви сьогодні бачите ось ваших дітей. Вони стоять перед церквою, стоять перед Богом, стоять перед вами. І вони сьогодні свідчать про те, що вони люблять одне одного і хочуть одружитись. І ми розуміємо, шановні, ми розуміємо, що у ваших серцях є радість. Але ж ми також розуміємо, що і в ваших серцях є смуток, бо вам треба відпускати ваших дітей. І сьогодні наше питання до вас. Скажіть, будь ласка, чи благословляєте ви ваших дітей і чи ви їх відпускаєте? Олексій, Оксана. Віктор і Наталя. Благословляєте, відпускаєте. Дуже дякуємо, шановні. Дуже дякуємо. Присядьте. Слава Ісусу Христу. Ми розуміємо, шановні, що життя проходить. І Біблія каже, що всьому свій час. Коли ми читаємо Боже Слово, Біблія каже, був час, коли Бог створив цей світ. Ми живемо в цьому світі, де є час. І ми віримо, що там, де є Бог, там є вічність, і там часу немає. Але сьогодні ми живемо на землі. І коли ми читаємо Боже Слово, ми віримо, що коли Бог створив перших людей, ну, ми так віримо, що приблизно 6 тисяч років назад, Бог створив Адама, був такий час, і він був один. І Бог побачив, що йому не є дуже добре. І Бог створив Єву, і вони вже були двоє разом, Бог їх благословив. Пройшло трохи часу знову, і люди згрішили. І ми сьогодні бачимо наслідки гріха. Це ми також бачимо. Але великий і вічний Бог помилував людство через Сина свого Ісуса Христа. Був час, коли прийшов Божий Син Ісус Христос, який народився, який взяв гріхи всього людства на себе, який воскрес, який дав спасіння для всіх. Був час, шановний. І сьогодні є церква на землі, і ми сьогодні в церкві, і ми сьогодні спасені і умиті кров'ю Ісуса. Був час, коли ці молоді люди народилися, коли вони виростали. Але сьогодні прийшов час, і вони одружуються. Вони вирішили з'єднати свої долі і жити разом перед Божим лицем, жити для Божої слави, і вони хочуть, щоб Бог благословив їхню сім'ю. І ми віримо Божому Слові. Біблія каже, що Бог благословляє. Я думаю, що є люди, присутні в цьому залі, які пережили Боже благословіння в сім'ї. Був час, коли вони одружувалися, також стояли ось так перед церквою, перед рідними, за них молилися і благословляли, і вони прожили благословене і гарне життя в Ісусі Христі. Бог благословив їх, Бог їх звінчав. І ми це знаємо, ми це переживали, багато з нас, браті і сестри, можливо, всі. Якісь різні ситуації бувають в житті, але в сім'ї є благословіння. І ось цих двоє молодих людей, Данік і Анжела, вони вирішили одружитись. І це добре, браті і сестри. Так створив Господь людину. Це була воля Божа. І першу сім'ю створив Господь, звінчав людей Господь і благословив їх, щоб вони жили, і щоб вони прославляли Бога, і щоб ця земля наповнилась людьми. І так, як Бог запланував, воно точно так сталося, шановні. І тому сьогодні ми будемо просити Божого благословіння, і ці молоді люди бажають, щоб їх Бог благословив. І в Божому Слові написано, дуже просто написано, що молоді люди, які хочуть одружитись або вийти замуж, вони мають шукати одне одного. І в притчах 31 розділ написано, хто знайде добродетельну жену. Дружину треба шукати. І Біблія каже, якщо люди правильно її шукають, то її дає Господь, Бог дає. І ми так віримо, що для Даніка дружину дав Бог. Данік, ти шукав? Шукав. І знайшов. Так, дяка Богу. Знайшов Данік дружину. І ось вони стоять сьогодні поряд. Він знайшов Анжелу, шановні. І стоїть таке питання. Ну, а коли знайшов? А що ж далі робити? Ну, знайшов. Бог дав. А що робити далі? Шановні, а далі жити і будувати сім'ю. Жити і будувати сім'ю. А що таке життя?
Що таке життя людське? Іаков каже, що воно дуже коротке. Це характеристика. Воно проходить як пар. І ось в цьому короткому відрізку часу, шановні, треба навчитися жити і будувати сім'ю, і побудувати, щоб мати благословіння. А від чого життя залежить? Одного разу Ісус Христос, розмовляючи з людьми, там така ситуація була, сімейна ситуація. До Ісуса Христа приходять люди, там не була чоловік і дружина, то була родина, то не сім'я була, а родина вже була. Два брати приходять і кажуть: Ісус, ну розсуди нас, наслєдство не можемо поділити. І Христос, розмовляючи з цими людьми, сказав один такий гарний вислів: «Жизнь человека не зависит от изобилия его имения». Життя, каже, не залежить від того, який в тебе маєток або скільки ти маєш фінансів. А від чого залежить життя? Часто люди думають в цьому світі, і, можливо, зараз серед християн таке, що якщо я буду мати гарну освіту, я буду мати гарну роботу, гарну посаду, буду якусь мати власть, положення якесь в суспільстві, і тоді в мене буде гарне і благословене життя, я буду забезпечений. Ну, непогано, шановні. Фінанси мати, якусь роботу добру мати, положення мати – це непогано. Хтось думає по-іншому, я зароблю фінанси, багато фінансів, буде гарний бізнес, і ось коли в мене буде положення, фінанси – я зможу жити, можу впливати на когось, можу щось робити, я буду благословений і щасливий. Але Ісус Христос казав по-іншому. Христос каже, що від цього життя людини не залежить. Є люди, які, можливо, не мають якогось великого положення в цьому світі, можливо, не мають багато фінансів, але вони мають благословене і щасливе життя. Вони мають мир, вони мають радість, вони мають гарне спілкування, вони живуть і насолоджуються життям. Чому? Тому що життя дає Господь. Ісус Христос сказав: «Я прийшов, щоб дати жизнь і дати з избитком». Бог дає життя, шановні. І Бог дає для того, щоб ми жили і насолоджувалися життям. І ми всі віруючі розуміємо, що наше життя не тільки на цій землі. Ми прожили, щоб тут благословено були, щасливі були. Апостол Павло каже, хто надіється на Ісуса, що Бог благословить тільки в цьому житті, то самі нещасні люди. Ми віримо і просимо Божого благословіння, щоб Він благословив на цій землі. І ми віримо, що прийде час, і ми будемо в вічності з Ісусом. І це життя для нас Бог дав, шановні, щоб ми жили для Господа і для Його слави, і були благословенними в сім'ї, в роботі, в житті. Бог хоче благословляти своїх людей, благословляти свою церкву. І Ісус Христос каже, життя людини не залежить від фінансів, від положення, від влади. А від чого залежить життя? Наше життя, шановні, залежить від Ісуса. І Ісус Христос сказав: «Я єсмь путь, істина і життя». І якщо Ісус Христос буде в нашому серці, якщо Христос буде в нашому житті, шановні, ми будемо мати благословення. Перше, від чого залежить життя? Це життя залежить від Бога. Від Бога. Від наших відносин з Богом. Коли ми віримо в Ісуса, і Христос пробуває в нашому серці, і ми пробуваємо в Ісусі, коли Боже Слово є в наших серцях. Шановні, я сьогодні звертаюся до вас, Данік і Анжела. Важливо, щоб ваші відносини з Ісусом були правильні, щоб ваші відносини з Ісусом були добрі. І коли Ісус буде в ваших серцях, ваш характер буде мінятись. Ви будете подібні до Ісуса Христа, бо Ісус Христос так сказав: «Навчіться від мене». І коли ми вчимось від Ісуса, коли ми дивимось на Ісуса, по правді, в нашому житті приходить, в наше життя приходить благословіння. Приходить благословіння, шановні. Ми можемо отримати його від Бога. Ми можемо переживати це в своєму житті. І Бог хоче, щоб ми це зрозуміли. Бог хоче, щоб ви це зрозуміли. Що найперше життя залежить від Господа. І його треба шукати. В ньому треба пробувати. Треба любити Ісуса і його волю виконувати в вашому житті. І вас Бог обов'язково благословить. Він є вічний і святий Бог. Друге, шановні, від чого залежить наше життя?
Наше життя залежить від відносин, які ми маємо відносини, я вже казав, з Богом, і які наші відносини один з одним. Відносини, шановні. Біблія каже, що ми маємо поважати один одного. І ми сьогодні говоримо про сім'ю. Даніки і Анжела, ваше життя в великій мірі або в залежності від того, які у вас будуть відносини. І Ісус Христос мав відносини з Отцем Своїм дуже близькі, правильні відносини. Він до Нього молився дуже багато. Він спілкувався з Богом. І якщо ви будете мати правильні відносини між собою, якщо ви будете поважати одне одного, шанувати один одного. Шановні, у вас буде прекрасне, щасливе і благословене життя. Хай вас Бог благословить фінансами, хай вас Бог благословить матеріально, щоб ви мали де жити. Але ваші стосунки будуть правильні. Вам приємно буде спілкуватися один з одним, тому що Ісус є в вашому серці. І ваші відносини, вони правильні перед Богом. Ви будете поважати один одного. Ви будете говорити добрі слова один одному. Тому що Ісус Христос є в вашому серці, в вашому житті. І життя людини, шановні, залежить від спілкування. Це не просто слова. Це не просто слова. Спілкування – це наше життя, це наші вчинки. І Ісус Христос прийшов на цю землю, і Він проповідав людям Євангелія, Він багато з людьми спілкувався. Але одного разу він звертається до людей і каже, «Син чоловіческий прийшов не для того, щоб йому служили, но щоб послужити і віддати душу свою для іскупління многих». Так казав Ісус. Він прийшов на землю, щоб служити людям. І спілкування – це не просто, коли ми щось сказали, а спілкування, коли ми маємо общення, коли ми маємо якісь відносини правильні, коли ми можемо щось робити один одному добре, казати один одному добре. І апостол Павел, розуміючи цю істину, він говорив про ці речі і казав, що любов'ю служить є друг другу. Не просто поважайте один одного, а Боже Слово закликає нас. І Слово Боже, шановне, закликає вас. Маєте любов'ю служити один одному. Це не просто говорити добрі слова, це правильно. Але своїм життям, своїми поступками – ви маєте ось так поступати, ви так маєте жити, робити добро. Біблія каже про любов дуже просто. Любов не ділає ближньому своєму зла. Но якщо вона не робить добра, то це теж не любов. Любов робить добро, любов служить. І апостол Павло каже, що якраз служити треба один одному любов'ю. Якщо ви кажете, що ви любите один одного, якщо ви полюбили один одного, хай вас Бог благословить і допоможе пронести це через все своє життя. Через все своє життя. Скільки Бог вам подарує життя, щоб ви його прожили разом, щоб ви шанували один одного, щоб ви любили один одного і любов'ю служили один одному. І ваше життя, по правді, буде благословенне. Благословенне життя в Ісусі і життя з Ісусом. Ви проживете благословенне життя на землі, і прийде час, ви будете жити з Ісусом Христом в небі. Так Біблія каже, шановні. І це наша мета, це наша мрія. Ми хочемо бути з Ісусом. І тому ми сьогодні віримо Йому, тому ми сьогодні поклоняємося Господу і благословляємо Його святе ім'я. Хай вас Бог благословить і допоможе, щоб ви зрозуміли, що наше життя залежить від Господа, від Його слова і від Його благословіння. І якщо ви будете прагнути цього, вас Господь обов'язково благословить і допоможе. Амінь? Амінь. Хай вас Бог благословить. Моє коротке звернення зараз до молодих. І ми будемо молитися і просити Божого благословіння, щоб Бог їх благословив. Данік, я звертаюся до тебе як до чоловіка. Ну, ми зараз будемо молитися, і ти будеш чоловіком, так Біблія каже. І ти є голова сім'ї, це правда. І Боже Слово звертається до тебе, я читаю цей текст, дуже відомий, послання апостола Павла до Єфесян, це 5 розділ, 25 вірш. Мужя, любіть своїх жон, як і Христос возлюбив церкву. Чоловіки, любіть своїх жінок. Чоловіки, своїх жінок. І жінки, своїх чоловіків мають любити. Ну, так написано. І апостол Павел говорить про те, що для нас є приклад, для нас є взірець. Це Христос полюбив церкву.
А Христос полюбив церкву, Він віддав своє життя за неї. Це настояща любов. Це не просто ждати, що дружина зробить, чи щось вона скаже добре, а це жертвена любов з твоєї сторони. І цей приклад для нас є Ісус Христос. Мужя, любіть своїх жон. Далі, Данік, люби Анжелу, так як Христос полюбив церкву. І люби її все життя. Це воля Божа. Це воля Божа. Бо хоче, щоб це було в твоєму серці. Ми віримо, що любов від Бога. І Біблія каже, що любов вилилась з серця нашого Святим Духом. І я вірю, що вона є в твоєму серці. Будь ласка, якщо ти будеш з Ісусом, і Христос буде в тобі, ця любов ніколи не буде зменшуватись. Вона буде збільшуватись до твоєї дружини, до Анжели, вона буде збільшуватись, вона буде виростати, бо це, ну, є така якість любові, любов виростає, любов помножається, і тому хай Бог благословить тебе, хай Господь тобі допоможе. Данік, ти будеш священником в домі, ти відповідальний за духовний стан вашої сім'ї. Як ваша сім'я буде відвідувати церкву, як ви будете читати Біблію, як ви будете молитися, в великій мірі або в повній мірі залежить від тебе. І ти за це відповідальний. Бог тебе ставить священником в сім'ї. І якщо ваша буде сім'я домашня церква, то ти будеш відповідальний за цю домашню церкву. І який в неї буде духовний стан, це залежить від тебе. І якщо ти будеш мати гарні стосунки з Ісусом, то ваш духовний стан в сім'ї буде добрий. Ви будете молитись, ви будете співати, ви будете в церкву ходити, ви будете Богові служити, тому що ви любите Ісуса, і Бог є в вашому серці на першому місці. Ти священик сім'ї, і хай Бог тебе благословить, дасть тобі мудрості і Божого страху, щоб ти по правді цю службу ніс правильно перед Божим лицем. Ну, ти також будеш і за фінанси відповідати. Тут важливо не поміняти пріоритети. Ми розуміємо, що фінанси також важливо, треба жити, треба працювати, треба дбати про сім'ю. Як вас Бог благословить дітьми, за дітей треба дбати. І це важливо. Але саме головне – відносини з Богом. Саме головне – духовний стан, правильні відносини в сім'ї, правильна атмосфера. І хай Бог благословить тебе, дасть мудрості тобі і Божого страху жити і служити для Бога. Щоб ви будували сім'ю на основі Божого Слова. І тільки тоді ви будете благословені і будете щасливі. І ще, на що я хотів би звернути увагу. Вірність Господу і для своєї дружини все життя. Був час, коли ти приймав водне хрещення, і ти обіцяв Богові служити в добрій совісті. І ти обіцяв, що будеш йому служити все життя. Все життя. І хай Господь тебе благословить, щоб ти це виконав. Сьогодні ви стоїте перед Богом, і ти обіцяв і кажеш, що ти любиш Анжелу на все життя. Все життя. Хай Бог благословить і допоможе. І вірність Богу і для дружини треба пронести. Апостол Павел колись сказав про себе, що я тічення совершив, віру сохранив. Він звершив те, що Бог йому доручив. І те, що Бог сьогодні тобі дає, ти маєш усе пронести через все життя. Вірність Богу і дружині. І якщо ви так будете поступати, якщо ти так будеш жити, вас Бог ніколи-ніколи не залишить. Біблія каже, що Він є вірний. І якщо ми будемо йому вірні, то Він нас благословить. Бог не міняється. Він вчора, сьогодні і повіки той самий. Амінь. Амінь. Данік, ти обіцяєш так поступати в своєму житті. Да. Дякуємо. Дякуємо. Слава Ісусу Христу. Анжела, коротке слово до тебе. Хай тебе Бог благословить. Апостол Павло пише послання до Ефесян, 5 розділ, 22 вірш. Жони, повинуйтесь своїм мужям, як Господу. Ти казала, що ти його любиш, да, Анжела? Амінь. Хай тебе Бог благословить. Люби його. Да, ти маєш любити свого чоловіка, але ти маєш його слухатися і маєш його поважати. Апостол Павло, а я вірю, що це Дух Святий через апостола Павла, каже, що жінки мають коритися своїм чоловікам. Це Божий принцип. Подобається нам це, чи не подобається. Подобається це людям, чи не подобається. Так сказав Господь. Так сказав Бог. Чоловік є голова в сім'ї, дружина для нього допомагає. Помічниця. Анжела, ти будеш допомагати для Даніка. Він перший, ти другий номер. А разом ви будете три, троїця. Хай вас Бог благословить.
І хай Бог допоможе покорятися своєму чоловікові. Сьогодні це не популярно, це правда. Сьогодні це не популярно. Ну, щоб ви знали, що це благословенно. Анжела, це благословенно. Якщо будеш слухатися, коритися своєму чоловікові, через це приходить благословіння. Ми говорили про Ісуса Христа, що Він є приклад для нас, тому що Він полюбив церкву. І Ісус Христос покорився от Богові, покорився Отцеві. І Біблія каже, до смерті і смерті хресної. Це приклад, у всьому покорився. І якщо ти будеш слухати свого чоловіка, будеш любити свого чоловіка, в вашу сім'ю прийде благословіння. Не дивіться на інших. Дивіться в Боже Слово, дивіться на Господа, любіть Його, і Бог вас рясно-рясно благословить. Друге, про що хотів би сказати. Біблія каже, що кожна людина віруюча, вона має бути украшенням учення Ісуса Христа. Тобто Бог дав нам дуже гарну науку, Євангелія залишив. І кожна віруюча людина, вона має бути украшенням Євангелія. Ми маємо украшати Євангелія. Це правда. Це стосується всіх віруючих. І Біблія каже, що дружини також, вони мають украшати себе. І саме гарне таке украшення, про яке пише апостол Петро, це добрі справи або добрі діла, добродетельна жена. Це благословіння від Господа. І так написано, хто знайшов добродетельну жену, яка робить добро, яка служить, яка благословляє, то це благословіння від Господа. Анжела, будь добродетельною жіною. Апостол Петро каже, хай буде украшенням ваше ні внішнє плетіння волос, ні золото, ні наряди дорогоцінні, но добрі справи. Каже, Сара себе украшала добрими ділами, каже, вона є прикладом для нас і для вас, для всіх нас вона є прикладом. Тому хай Бог благословить тебе і Господь допоможе. Ми говорили про те, що Данік відповідальний за фінанси. Да, це правда. Це на ньому такий обов'язок. Ну, а на дружині відповідальність за домашній уют, за домашній очаг. За це відповідає дружина. І написано, що мудра жена устрояє свій дом. Збудовує свій дім. Устрояє його. Хай в вашому домі буде гарна сімейна атмосфера. Хай будуть правильні і гарні відносини. Ну і хай завжди там буде, напевно, гарячий борщ, як Данік вас з роботи приходить. Це теж правильно. Щоб йому завжди хотілося з роботи їхати додому. Не в ресторан десь їсти, а додому. Ось така атмосфера має бути вдома. Хай Бог благословить. Хай Господь допоможе. І Біблія каже, що на це потрібна мудрість. Щоб устрояти дом, потрібна мудрість. А мудрість дає Господь. І ми просимо у Бога мудрості, щоб Бог благословив і дав мудрості поступати мудро в нашому житті. І хай тебе Бог благословить, щоб ти була мудрою жінкою. Ну і ще те, що я вже говорив, це стосується в повній мірі тебе. Вірність Господу і вірність Даніку на все життя. Скільки Бог вам подарує життя, скільки ви будете жити на землі, будь ласка, бережіть себе один для одного. Бережіть. Будь вірна Богові і будь вірна своєму чоловікові. Бог є вірний, так написано, Он є вірний. І один чоловік, який знав Господа, він казав, Бог не чоловік, щоб йому лгати. І не син чоловічеський, щоб змінятися. Бог не міняється. Навчіться від Нього бути вірними, вірними Богові і один одному. І коли ви будете вірними, коли ви будете устрояти сім'ю, коли ви будуть правильні відносини з Богом і вашій сім'ї, в вашу сім'ю прийде благословіння. Тому що Бог казав, я вас не залишу, я вас благословлю і я буду з вами. Чи згідна ти так поступати в своєму житті, Анжела? Згідна. Слава Ісусу Христу. Ми за вас раді, що ви хочете жити для Божої слави, що ви хочете збудовувати сім'ю. І в знак вашої згоди дайте руки один одному. Будь ласка, букет, дай для дружки. Да. І так, в знак згоди, що ви так согласні, праву руку один одному дайте ось так. Ми за вас раді, що ви згідні так жити, хай вас Бог благословить. Колись, може, заспівали б вам псалом «Дві руки перед Богом нині», але сьогодні ми благословляємо, і це перед Богом. Бог це бачить, що ви казали, що ви хочете так поступати. А тепер ваш час, шановні. Ви те, що маєте сказати один одному, будь ласка, скажіть зараз ваш час, Данік, а потім Анжела. І після того ми будемо звершувати молитву і просити, щоб Бог вас рясно-рясно благословив.
Данік, візьми, будь ласка, мікрофон, послужи, будь ласка. Данік, потримай, отак, да. I, Daniel Petrus, take you, Angela, to be my wedded wife, to have and to hold, from this day forward, to stand by your side, for better or for worse, in sickness or in health, for richer or for poorer, to love and to cherish, till death do us part. I, Angela Ogrodnik, take you, Daniel, to be my wedded husband, to have and to hold from this day forward, to stand by your side for better or for worse, in sickness and in health, for richer or for poor, to love and to cherish, till death do us part. Шановні, ось ці слова, які ви сказали, ці слова чув Господь, ці слова чули ви, бо ви говорили один одному. Ці слова чули ваші батьки, церква. І хай Господь допоможе, щоб ви могли прожити своє життя, будувати свою сім'ю для Божої слави, щоб ви любили Бога, любили один одного і були вірними Ісусу Христу і один одному. Хай вас Бог рясно-рясно благословить. Ми зараз будемо молитись і просити Божого благословіння. Ви станете на коліна, Данік і Анжела, ви станете на коліна, будь ласка. Перший буде молитися Данік, потім буде молитись Анжела. Браті і сестри, давайте ми піднімемося на наші ноги. Потім буде звершувати молитву брат Віктор, сестра Наташа, брат Олексій і сестра Оксана. І потім ми будемо молитися і просити Божого благословіння, щоб Бог благословив цю сім'ю, і вони жили для Бога і для Божої слави. Heavenly Father, I thank you for this beautiful day that you have gifted us, O Lord. I thank you for this time that you've given us, O God, for letting me and Angela be at this place in this time, O God, that you are making us better as humans, O God, and that you're just bringing us closer together, God. I thank you, Lord, that everyone has come together here today, Lord, to celebrate, God, our marriage, Lord, our unity, O God. I thank you, God, that you have given us this time, O God, that you're making us better, and I thank you for everything, O God. I pray that you bless our marriage, O God. I pray, Lord, as we heard, O God, the pastor say, O God, that I be the head of the home, O God, that I show and be the way that you are making me be, O God, through your word and in your word, O God. I thank you for everything you've given us, O God. I pray, O God, that you give me wisdom and knowledge and strength, O God, to lead our family in your direction, God, on your path, O Lord, what you are willing and what your word says, O God, is making me to be, O God. I pray that you bless the remaining of this service, O God, this ceremony, God, this reception, O God, our marriage, O God, that is so soon, O God. Let us not just worry about this one day, O God, but let us worry about every other day that is following, O God. I pray that you bless our marriage, O God, bless our family, bless our home, O God, through finances, through health, O God, through everything we may do, O God, that we may put you first, O God, for you are the head, O God. You are the head of our home, God, and let us never forget that, God, that we come to you first, Jesus, for you have given us life and you have given us this beautiful moment to be here together, God. I thank you for everything you've given us, O God. Bless every family and every home, O God, in this place. In your name, Jesus, we pray. Amen. Thank you, God, so much for this day. You have given me this day, God. This is a miracle from you, God. I thank you so much for giving me Daniel, God. Someone that loves me so much and cares for me, God. I thank you so much for him, God. And I pray for him, God, that you'd give him wisdom to be the best husband and father in our household, God. That you would lead him as the head of our family, God, towards your word always, God. That we'd run to you, God, instead of taking matters into our own hands, God. That you would give him your wisdom and guidance in every single moment, God. That your peace would dwell in our family, God. And I pray that you'd give him wisdom, God, and prepare him to be the best father and husband, God. And God, I just pray to give me wisdom, God, to be the best wife for Daniel and be the best mother for our children, God. That your protection would be upon our family, God. If it's your will, God, bless us with many children, God.
deliver you and for your glory to raise them, God, that they may be healthy, God, physically, spiritually, mentally, and emotionally, Father God, that your protection would be upon our family, God, that you'd protect us from sin, that you'd protect us from sicknesses, God. I pray for your protection, God, upon our family, God. And I pray that you'd grow our hearts more towards you, that we always keep you at the center of it all, God, that we always run to you, God, because if you're in the midst of our relationship, God, I know that it will be well and it will be peaceful, God. I praise you and thank you for everything, God. I pray for the rest of our years together that you will give us on this earth, God, that your presence would dwell in the midst of our relationship, God, that we would be a light in this world, God, that you would use us for your glory wherever we may be, God. I praise you and thank you for everything. Protect us, be with us, and continue to grow us in who you are, God, and teach us about who you are. And pray all these things in the name of Jesus, amen. Отець Небесний, я дякую тобі за те, що ти хранив нас до цього часу, за те, що ти беріг кожного із нас. Слава тобі, наш Бог. Я дякую тобі, Боже, за сім'ю мою, яку ти подарував в житті моєму, що слава тобі, наш вічний Бог. Я дякую тобі, Господи, за Данік, яку ти подарував нам в житті нашому, Боже. Він був благословенням для в житті нашому, за що слава тобі, наш вічний Бог. В цей час, Господі, ми зібравшись разом, ми просимо Твоє благословення на життя їхнє. Я прошу Тебе, Господі, Твоє благословення, Господі, на Анджелу і Даня. Нехай вони будуть благословені в житті їхньому. Нехай Твоє благословення прибуде з ними на всякому місці. Бережи їх, храни їх, де б вони знаходилися. Нехай Твоя милість буде з ним на всякому місці, на свічний Бог. Я дякую Тобі, Боже, за всіх, які прийшли, за всіх друзів, які прийшли розділити разом радість з нами. І прошу Тебе, Господі, благослови кожного із нас. Ти бачиш, Господі, і другу частину цього служіння. Ми просимо Тебе, Господі, прибудь з нами. Будь благословений в житті нашому, наш вічний Бог. Отець Небесний, я дякую тобі за цей радісний день в нашому житті. Я дякую тобі, Ісус, за милість твою, за любов твою. Буду цього місця ти мені допоміг. Слава тобі, Ісус, за спасіння, яке ми маємо тобі, Ісус, що нас полюбив, спас. Я дякую тобі, Ісус, за мою сім'ю, за мій дім, за діток, яких ти нам подарив, які люблять тебе і служать тобі. За милість твою, Ісус, серце переповнено подякую для тебе, Господь. Я дякую тобі, Ісус, за Дані. Який був благословенням в нашому домі, Ісус, я дякую тобі за нього. Що ти хранив його на земних дорогах життя, Ісус. Я дякую тобі, що він виростав в церкві, Ісус, що він любить тебе і служить тобі. Я дякую тобі, Ісус, за Анжелочку, яку ти йому подарив, а для нас донечку. Я дякую тобі, Ісус. Цей час ми просимо твого благословення на їхнє життя, Ісус. Поклади на них свої руки, благослови їх, Господь. Бо твоє благословення найважливіше в житті. Збагачує і смутку не приносить. Добрий Господь, я прошу тебе благослови Даніка, як священника в домі, як батька. Благословляю Анжелочку, як добру, мудру жінку, яка встрояла би свій дом, як мама. Благослови її, Господь, дітками. Дай їй мудрості виховати їх, страсті твоєму, Ісус. Благослови її, благословіння неба і землі, Господь. Коли вони будуть мати все, Господь, Боже, щоб їхня рука була протягнута до бідного, до сироти, Ісус. Благослови їх, Господь.
Тримай їх в твоїй руці, Ісус, допоможи їм всі дні їхнього життя бути вірними тобі, вірними друг для друга, Господи. Благослови їх, Ісус. Дякуємо тобі за все, Ісус. За наших друзів, рідних, які прийшли розділити з нами радість. За пастора, який давав настановлення для наших дітей. Благослови його, Ісус, його тім. І другу частину нашого свята, Ісус, благослови, щоб у всьому прославився. Наш добрий Бог, на віки. Амінь. Ісус Христос, я благодарю за этот сьогоднішній день, який нам дарував. Ісус Божий, нас благословил, що нас сохранило все место. Слава Тебе, Ісус Божий. Слава Тебе за эту радость. Слава Тебе за мою семью, за Оксаночку, которую мне даровала, за детей. Ісус Божий, слава Тебе, что было благословение. Нам даровал Анжелку, Ісус, это была радость для нашей семьи, Божий Ісус. Там всегда было, Боже, благословение, Иисус, Боже, благослови, Боже, ее, Иисус, Боже. Этот день стоит вместе с Даником, Иисус, Боже. Это было Твое благословение на них, Иисус. Благослови, Боже, их жизнь, Иисус, Боже. Чтобы они всегда ходили при Тобой чтение святости, Боже, чтобы они служили Тебе, Иисус, Боже. Так они служили в церкви для славы Твоей, Боже, чтобы они надали, не оставляли на служение, чтобы они всегда, Боже, были в церкви, служили Тебе, Иисус. Благослови, даруй им мудрости, Боже, во всем, Иисус, Боже. Благослови их мудростью, Иисус, Боже, я Тебе все благодарен. Слава Тебе, Боже, за святого, который нам даровал, за Виктора, Наташу. Благослови, Боже, Ты их, Боже, чтобы у нас были хорошие отношения, Иисус, Боже. Благослови, Иисус, пастыря, Иисус, Боже, за наставление, слава, благослови его семью, Иисус, Боже, и за всех друзей, которые пришли, Боже, порадоваться вместе с нами на этом месте, Иисус, Боже, да будут они благословенны, я тебе все благодарю, слава тебе за все, Отцу, Сыну, Духу Святому, аминь. Дорогий мій Ісус, цей дарований час з тобою, Боже, ми стоїмо перед твоїм лицем. Я тобі щиро вдячна, Боже, що Ти спас нас, що Ти кров'ю святою мив. О, Боже, слава Тобі, Господи. Я дякую Тобі за цей прекрасний день, день великої радості для нашої сім'ї. Боже, я вдячна Тобі, Господи. Я дякую Тобі за всі Твої милості, які я бачила в моєму житті. Слава Тобі, Господь. Я дякую Тобі за прекрасну сім'ю, яку Ти мені дарував, Боже. Я дякую, я не заслужила, але Ти все так устроїв чудно в моєму житті. Слава Тобі, Господь, Ісус. Я дякую, що Ти нас ніколи не оставив, Боже. Скільки було трудностей в житті, Боже. Я славлю, що Ти є мій Бог, на якого я поваю, і Ти ніколи не оставиш, і дітей наших не оставиш, Боже. Ти їх проведеш в їхньому житті, і вони прославлять Тебе, Господь, їх в руки Твої віддаю, Боже. Прекрасних діток, які Ти, Господи, дарував Анжелку, Боже, і Даніка, ми приймаємо їх як прекрасного сина в нашу сім'ю, Боже. Да буде Твоє благословіння на їхньому домі, на їхній сім'ї, Боже, на прекрасних дітках, яких Ти, я віру, досиш, Боже, для слави ім'я Твого Святого, Боже. Благослови їх благословеним разом, високою мудрістю. Дай, що вони ходили в страх і трепеті перед Тобою. Пам'ятали, кому ми служимо, Ісус. І все робили як на краще для Тебе в своєму житті, Боже. Благослови їх, Ісус. Не остав їх ніколи, Господь. Веди їх Твоєю могутньою рукою, Ісус. Які б не були трудності, проведи їх, Господь. Благословляю ім'я Твоє за всіх наших друзів, які прийшли рідних і близьких. Благослови, благослови пастора, його сім'ю. Благослови, Господи, цю другу частину. Нехай Ти прославишся в нашому житті і в усьому Тобі слава навіки. Амінь. Шановні брати і сестри, давайте звершимо молитву і попросимо, щоб Бог благословив цю молоду пару і звінчав їх. Молимось. Боже святий, Боже праведний, вічний, благословений, ми сьогодні стоїмо перед лицем Твоїм святим в церкві, Господь, і наші серця відкриті перед Тобою, перед лицем Твоїм, і ми вдячні Тобі, Господь, за спасіння через Сина Твого Ісуса Христа. Ми вдячні Тобі, Господі, за Твою любов і благословіння, за те, що ми спасені і умиті Твоєю святою кров'ю,
І сьогодні, Господи, ми благословляємо Даніка і Анжелу. Благословляємо Даніка чоловіком для Анжели. Хай він буде благословений. Хай Божий страх і Божа милість буде над його життям. Хай, Господи, він любить тебе у всі дні свого життя. Хай він, Господи, поклоняється тобі. Хай він буде священником в домі. Укріпи його віру. Утверди його в Духі Святому. Використай його для твоєї слави, щоб ти був прославлений через нього. Благослови. Благословляємо Анжелу дружиною для Даніка. Хай вона буде благословенною. Хай вона, Господи, любить тебе. Хай вона поважає і шанує свого чоловіка. Ісус, хай вони живуть для твоєї слави. Хай Божий мир і Божий страх наповняє їхні серця. Збережи їх від всякого зла. Збережи їх від всякого гріха, Господь Ісус. Звінчай їх, Господи, положи на них твої руки. І хай вони будуть благословені у житті. Алілуя тобі, святий Бог. Ми віримо, що ти сьогодні серед нас. Ми віримо, що ти є в наших серцях. І Дух твій святий сьогодні на цьому місці. Алілуя тобі, Господь. Благослови їх, Ісус. Збережи від всяких хвороб. Збережи від всяких злих і недобрих людей. Дай їм ревність, Господи, в служінні для тебе. Щоб вони тобі поклонялися. Щоб вони в церкві служили, Христос. І ти їх використай для твоєї слави. Благослови їх дітьми, Господь. Хай вони будуть благословенні. Хай вони живуть для тебе і для твоєї слави. Хай вони укріпляються духовно. Хай вони мають достаток фізичний і духовний, Господь. Тобі подяка і поклоніння. Ми віримо, що ти чуєш. І ти прослався в Святому Духі. Отець і Дух Святий. Амінь. Підніміться, будь ласка, шановні. Підніміться. Тут є один такий муж сильний. Я не знаю, де він, але він має сюди підійти. Він має обручки або кольця. Будь ласка. Будь ласка, де він, брат той? Ну, ми його чекаємо. Ну, йому допомагають, але він впевнено йде. Будь ласка, сюди ближче. Ну, брат, давай сміливіше, сюди. О, ну, браття, допоможіть йому, в нього такий кейс серйозний. Дуже дякуємо. Ну, дякуємо тобі, що ти приніс. Хай тебе Бог благословить, син. Будь благословений. Ну, давай, Даніку. Будь ласка, шановні, обміняйтеся обручками. Будь ласка, дайте того столика нам сюди ближче. Ми сьогодні віримо, шановні, ми молилися, щоб Бог їх звінчав. Але ми живемо в країні, виконуємо закони цієї країни. І треба, щоб вони поставили свої підписи, що вони сьогодні одружились. Будь ласка, Данік, ти будеш перший. Ось тут ти розписуєшся, будь ласка. Я думаю, що ручка пише. І ось ти тут зверху, да. Будь ласка. Ще тут, напевно, зразу. Давай буде так. От ти тут будеш. От тут. Да, ти перший. Анжела, будь ласка. Так, ти будеш тут. Будь ласка, шановний дружок.
ти будеш отут, да. Отут зверху. І отут ще один. Ні, ще раз треба. Отут. Дякую. Будь ласка. Ти ось тут маєш поставити. І ще раз. Шановні, зараз урочистий момент, будь ласка, дайте руки один одному, праву руку. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, урочисто оголошую Даніка і Анжелу чоловіком і дружиною. Відтепер вони будуть Петрусь, Данік і Анжела. Що Бог сочитав, то вот Дані розлучає чоловік. Амінь? Амінь. Хай Бог благословить, шановні, ви вже чоловік і дружина, хай вас Бог благословить. Ну, а зараз ваш час, будь ласка, привітайте один одного, так, ну, святим поцілунком. Хай вас Бог благословить. Присядьте, будь ласка, шановні. Декілька побажань, хай Бог благословить. Шановні молоді люди, ми вас вітаємо, ви вже чоловік і дружина. Хай вас Бог благословить дітьми. Приймайте дітей як від Господа, тому що це благословіння. Якщо Господь дає, приймайте, хай Бог благословить вас. Ну, ви вже сьогодні окрема сім'я. Ви вже сім'я Петрусь. Але у вас ще є тато і мама, і тато, і мама. Будь ласка, шануйте ваших батьків. Добре? Шануйте ваших батьків. Хоч ви окрема сім'я, але ваших батьків шануйте. Хай вас Бог благословить. Ну і батьки, ми вас вітаємо. Хай вас Бог благословить. Допомагайте для ваших дітей. Ну, я так, можливо, на всіх весіллях кажу. Не мішайте дітям жити, а допомагайте. Добре? Хай вас Бог благословить. І хай у вас все буде добре. Ну, я, дозвольте мені, я перший привітаю, а потім батьки привітають, дружки привітають, всі близькі, хто захоче їх привітати. Хай Бог благословить, Боже всім благословить. Я вітаю ваше ім'я. Боже, вам благословінь. Любіть Ісуса і живіть свято. Добре? Анжела, хай Бог благословить. Тримайтесь Ісуса, любіть Ісуса і живіть свято. Добре? Хай вас Бог благословить. Будь ласка, батьки, ваш час, потім ви, шановні, привітаєте, і хай Бог благословить.